Ситуація з приводу прямого і взагалі свободи слова в Україні? Ну що, зрозуміло, що у нас взагалі з усіх українських каналів, ті, які підтримують проукраїнську, проєвропейську позицію, їх залишилося дуже мало, їх можна порахувати там на пальцях. Всі канали належать якимось абсолютно або проросійським олігархам, або відвертим російським агентам, або просто бізнес-групам. І мало каналів, куди можуть приходити люди з патріотичною позицією, їх майже немає. І зараз вони намагаються додушити вже останні. Я дуже шкодую, що Петро Порошенко свого часу не пішов на те, щоб в Європі назвали злочином і не заборонив канали російських посіпак, але він просто вирішив іти як ліберальний, як демократичний президент. Він не пішов на, скажімо, заборону. Навіть Порошенко не дозволяв собі таке з каналами Медведчука, наприклад. Чому? Тому що ми йдемо в Європу. Тобто ми не можемо дозволяти собі боротися методами диктатури. Але я, якщо чесно, вже шкодую про це, тому що ми бачимо, що з приходом Зеленського, Медведчук, вся інша нечисть, Портнови, регіонали, росіяни підняли голову і зараз просто намагаються перед черговою анексією України, аншлюзом, заборонити просто українські канали, які ще буде хоч трошки доносять правду про ситуацію в країні, про ті злочини, які зараз діюча влада чинить, проти українського народу, проти державності, про ту капітуляцію, яка відбувається довкола. Ну і тому я думаю, що потрібно поборотися, бодай хоча б ми вийдемо. Хай нас, може, сьогодні не так багато, але ми є.